6 років тому, 25 листопада 2015 року, Україна відмовилась від закупівлі російського газу. Причина це було щонайменше дві. Перша – політична – збройна агресія Росії проти України. Друга – економічна. НАК «Нафтогазу» невигідно було купувати газ «Газпрому», адже ціна на європейському ринку була порівняно нижчою. Прибічники Росії в ефірах українських телеканалів досі говорять про те, що напряму газ було б купувати дешевше. Проте це не так. Газовий конфлікт із Росією розпочався фактично з початку незалежності України – з 1992 року. Росія чинила політичний тиск на Україну, час від часу перекриваючи постачання та штучно завищуючи ціни на газ. Наприклад, ще в березні 2005 року російський «Газпром» заявив, що з 2006 року українська сторона має платити за газ європейську ціну – близько 250 доларів за 1000 кубів. Україна до останнього відмовлялася платити більше. У відповідь на це Росія призупинила поставки палива до України на декілька днів. У 2010 році Україна і Російська Федерація підписали Харківські угоди. Україна повинна була отримати 100 доларів знижки на постачання російського газу. В обмін на це Росія продовжила термін розміщення свого Чорноморського флоту в Севастополі з 2017 до 2042 року. Надалі ці умови повинні були продовжуватися автоматично на 5 років, якщо будь-яка сторона не заперечить цього. Але фактично жодної газової знижки чи вигоди від Харківських угод для України не було. Зниження ціни визнавалося зобов'язаннями України з державного боргу перед РФ, які Україна тоді погашала. Росія ж, у свою чергу, штучно створювала та накопичувала борг України. Після Євромайдану Харківські угоди припинили діяти, а «Газпром» зажадав від України 485 доларів США за 1000 кубометрів газу. Це було майже вдвічі більше, ніж платили споживачі в країнах Європейського Союзу. З 2015 року Україна припинила імпорт з Росії та щорічно імпортує від 10 до 16 мільярдів кубів газу з країн ЄС – Словаччини, Угорщини, Польщі тощо. 45% імпорту становить так званий віртуальний реверс, що став доступним від початку 2020 року. Він означає взаємозалік газових потоків. Наприклад, українська ГТС здійснює транзит російського газу до країн Європи. Водночас Україна, згідно з домовленостями, відбирає певну кількість палива до своїх сховищ замість того, щоб газ фізично спочатку надійшов, наприклад, до Угорщини, а потім назад в Україну.